І просто зараз з нами на прямому зв'язку Роман Головня, це радник Херсонського міського голови. Романе, вітаю. Доброго дня. Вітаю вас, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Херсоні, що там відбувається із тією евакуацією, якщо її так можна назвати, в тому числі? Ну, крім того, що ви згадали, що вимикають і мобільний зв'язок, і знищують обладнання мобільних операторів, зараз надійшла інформація, що і фактично херсонців лишають можливості користуватися електроенергією, відповідно, і водою. В районі населеного пункту Берислав пошкоджують навмисне лінії електропередач, опори, і фактично зараз в великій частині, в більшій частині міста Херсон відсутнє електропостачання, от відповідно і вода, так як вона з свердловин піднімається електричними насосами. Тобто, що стосується евакуації, фактично здійснюючи такі дії геноциду, російські війська, російські окупанти і колаборанти змушують населення міста Херсону до депортації. А загалом, як багато людей залишається у місті саме на сьогодні? Як багато евакуйовані вже? Важко цю цифру порахувати, сказати точно, але за моїми підрахунками це близько 70-80 тисяч мешканців зараз залишилось в Херсоні. Станом на 24 лютого 320 тисяч мешканців Херсонській територіальній громаді було. З якою метою росіяни, як ви думаєте, це все роблять? Ну, перше, це інформаційна хвиля, перебити, скажімо так, і створити певну інформаційну, такий інформаційний, як можна сказати, привід саме безпосередньо в Російській Федерації. От, і якщо дійсно вони будуть відступати, от з правобережжя Херсонщини, то це фактично така підготовка росіян, саме внутрішнього інформаційного споживача до цього жесту там доброї і недоброї волі, тому що довгий час, скажімо так, Херсон, місто Херсон було з їхньої сторони певною такою військовою гордістю їхніх звитяг от на території України, і вони постійно обговорювали питання, що це їхній успіх, і, скажімо так, швидке взяття, от деокупація Херсону була би сильним політичним ударом всередині саме Росії, тому оця питання з евакуацією, переселенням, з видачею сертифікатів на житло, допомогу переселенцям, от ці всі рухи з нагнітанням Каховської, підриву Каховської ГЕС, ядерним ударом, це все є певні інформаційні приводи, які, скажімо так, готують росіян до того, що правобережжя Херсонщини буде здано. А що у вас станом на сьогодні відомо про Каховську ГЕС, бо там російські пабліки повідомляють про обстріл. Чи є у вас інформація звідти? Ну, я теж надходила інформація від місцевих мешканців про те, що чули вибухи в районі Каховської ГЕС. От, і теж в доступних джерелах була інформація про те, що були нанесені удари по саме там переправі в районі шлюзу. Вона ніякої загрози, такі удари не несуть для самої ГЕС. От там певні мостові переїзди, які регулярно наші збройні сили атакують, і ну це ще раз підтверджує, що вони знаходяться під постійним вогневим контролем. Дякую вам за інформацію про те, що нині відбувається у Херсоні.